265 сонячних днів на рік, степи, де вітер майже ніколи не вщухає. Сама природа створила на Миколаївщині чудові умови для використання найбільш відомих альтернативних джерел енергії. Є навіть певний поступ у цьому напрямку. Вже діють сонячні електростанції та вітроенергопарки і будуються нові установки. Хоча така енергія залишається набагато дорожчою, ніж традиційна, вироблена на атомних, гідро- і теплоелектростанціях. За вітчизняною традицією, найбільш активно розвивалася альтернативна енергетика тоді, коли власники таких об'єктів отримували щедрі бюджетні компенсації за розвиток екологічно чистих технологій. Донедавна на ринок зеленої енергетики людині, так би мовити, з вулиці було не пробитися. Втім, враховуючи те, що попри періодичне перевиробництво, електрична енергія в Україні стає дедалі дорожчою, саме для побутових споживачів, рано чи пізно вартість кіловата, виробленого в ядерному реакторі та в сонячній батареї чи вітрогенераторі, може зрівнятися. Принаймні, різниця між ними може стати не такою відчутною, як досі. А цивілізований світ давно усвідомив, що традиційні джерела енергії вичерпні. Тому навіть в маленьких країнах значні площі займають вітряки та сонячні панелі. З'являються так звані розумні, енергоощадливі будинки і навіть цілі міста. Наприклад, німецьке містечко Гельзенкірхен називають містом тисячі сонць. В ньому більше половини гарячої води і третина електроенергії забезпечується завдяки використанню сонячної енергії. В контексті тривалої і багатостраждальної євроінтеграції України варто було б активніше впроваджувати передовий досвід. Адже за природними умовами для використання енергії сонця та вітру, нагадаю, Миколаївщина у набагато більш вигідному положенні, ніж решта регіонів України.